Неочікувано для самого себе встановив світовий рекорд. Український альпініст Валентин Сипавін проплив на каяці просто у вулканічному озері, при тому, що Охас дель Саладо – це найвищий на планеті вулкан. І місцина для плавання розташована на висоті 6400 метрів. Рекордсмен вже планує нове досягнення національного масштабу. Це Охас дель Саладо – найвищий вулкан у світі між Чилі та Аргентиною. Із висоти 6377 метрів відкривається запаморочливий краєвид. Тут Василь Сипавін і Даніель Бул, українські і австралійські альпіністи, готуються покласти на лопатки два світових рекорди. Let's go! Let's do it! Українець зустрів Новий рік на висоті 6 тисяч метрів, рекорду не планував. Жартує, просто піднімався на найвищий на планеті вулкан і готувався до складної весняної експедиції. Раптове знайомство з мандрівником Даніелем, що вже має два світових рекорди, обернулося неочікувано. Уговтався, коли вже прорубував собі шлях у книгу Гіннеса в озері сплячого вулкану. Ногою. Потім цей льот висвітить на берег. Команда австралійця виявилася непідготовленою до такого сходження, тож мандрівник звернувся за допомогою до Валентина. Українець – віце-чемпіон світу з лідолазання. Я йшов 8 часов і нес 17-кілограмовий каяк, плюс всі термоса, варежки запасні, тому що діло зв'язано з водою. Вони десь ще йдуть, бо що значить недостатка кліматизації. А я красавчик, після ночівки на 6700 взагалі забіжав. І ось каяк в озері, і рекорд є. Таке плавання на каяці – це екстрім навіть для екстремалів. Як то було, розказував вже на вокзалі в Харкові. Я розбив приблизно 60 метрів длиною собі такий вузький проход, а по условиям номінації в книгі рекордів Гіннеса мені потрібно було проплити не менше 1 кілометра. Тобто, по факту, це було таке плавання в каналі, пробитому в льоду. Скажімо так, туди-назад я кілька разів плавав. Валентина не було вдома місяць. За цей час рюкзак альпініста побачив 8 країн, а тепер привіз і рекорд. На тепер українець почав готуватися до нових своїх досягнень. Планов очень много, и очередной рекорд, который, если получится, то, конечно же, это должна быть в апреле-мае 2020 года моя очередная экспедиция на Эверест. И в случае ее успешного завершения я буду единственным украинцем, который взойдет на Эверест 4 раза.